Ітого боротьба просвітлень. Дивимося у SVBONY 842, нова ревізія. Ось так це видно. Тепер дивимося у SVBONY 1042, стара ревізія. Ось так це видно. І глянемо біноктем 7х50. Ось так це видно. Думаю, різницю помітно досить добре. Біноктема просвітлення саме слабеньке, звісно ж. Глянемо ще раз SVBONY 842, нова ревізія. Ось така картинка. Дуже навіть достойно вночі. Друзі, всім привіт! Сьогодні, як ви зрозуміли, в нас огляд бінокля SVBONY SV202 842, версія Upgrade, тобто оновлена. Куплений даний бінокль за свої кошти, як і два попередніх бінокля. Коштував він мені 5200 гривень, що на момент покупки склало рівно 100 євро. На даний момент такий бінокль коштує на Алі 6300, ну ціна періодично на них опускається. Я зловив навіть один раз, вже після того як купив, ціну в 4600, тобто 90 євро. Протрималась така ціна один день і після чого піднялася до 6000. Ну, тим не менш, якщо ви дуже довго слідкуєте, то можна такий бінокль вицепити досить недорого. Отже, що стосується комплекту, SVBONY нам дала новий ремінець із такою цікавою формою. Ремінець також тягнеться, як і попередній, має гумову прокладочку. Прошитий гарно, якісно, ніяких нюансів тут в принципі і немає. Ремінець мені подобається, оскільки він легший за попередній. Нейлонова сумка дуже схожа на стару, проте виробник таки пришив ремінець на шиї. Пам'ятаєте, до попередньої версії в мене був 1042. Я якраз і підмітив такий факт, що в дорогого SV202 ремінець не пришитий, а в дешевого SV47 ремінець пришитий. Ну так ось, китайці вчаться на своїх помилках і пришили нам ремінець. Що стосується самого бінокля, він отримав коротший, легший корпус. Даний бінокль важить приблизно 660 грам, що є досить небагато для такої апертури. Також отримав нове просвітлення, ось таке зелене багатошарове, і більш втоплені лінзи в корпус. Також вони додали вже насічку. Також я звертав увагу, що в SV47 дешевого насічка була, а в дорогого SV202 насічки не було. От, знову ж таки, китайці вчаться і додали насічку. Також зверніть увагу, торці або приховані глибоко, або зачорнені, тобто нічого не світиться. Також, якщо глянути всередину, він матований і є навіть ребристі вставки. Призми збільшили в розмірі, також відносно старої моделі, що також, звісно, позитивно. Що стосується наушників, ми маємо одне положення і друге положення. Бачимо, що от такий є люфт у наушниках. Наушники гумові, під гумою там металева основа, тобто їздить він по металу. Я спочатку думав, що вони зробили пластик, але ні, вони залишились на металі. Просто збільшили допуски і тепер оце от має отакий люфт. І навіть якщо отак от покалатати, то є отакий цікавий звук. Також оце масло, це не я його додав, це воно злізло з наушників. Також, якщо ви можете помітити, бінокль налаштований не в нулі, тобто, вірніше, бінокль на даний момент налаштований два канали у нулі, але 0 на поводку не сходиться із нульом. Тобто отак от виробник дуже швидко похапцем збирає дані біноклі, і за рахунок цього, мабуть, і низька ціна. Якщо взяти білий лист паперу і подивитися на просвіт, то ми майже не будемо бачити, що бінокль холодить. Ну дуже незначно, просто яскрава картинка. Тобто прохолоди не видно. Ну, тому що прохолода, власне, і не сильна. Ну якщо ми візьмемо на теплий фон, то бачимо, що теплого приходить менше і картинка вже
чуть-чуть прохолодна. Тобто оце зелений колір цього просвітлення, він виходить, що середину спектра якби провалює. В нього сідлоподібна крива пропускання, і теплі відтінки він підпровалює посередині, а червоний і синій фіолетовий він навпаки пропускає краще, ніж зелений. Я замірюю пропускання даного бінокля по червоному, зеленому і синьому кольорі, воно склало 88, 80, 73% відповідно. І я мав би з'єднати прямою лінією, ну я отак от з'єднав приблизно от таке пропускання, як я його намалював. Просто я не можу поставити тут точку, оскільки я не можу заміряти. Дуже хотілося б заміряти десь по 450 нанометрів, ну я це вже казав 100 раз. Ну повірте, крива в нього дуже от, приблизно отакого характеру. Тобто зелений він трішки провалює, червоний і синій він пропускає гарно. Вночі бінокль досить яскравий, досить приємно в нього дивитись. І контраст за рахунок цього дуже класний. Ну, не секрет, що люди люблять отаке зелене просвітлення, тому що він теплі відтінки, яких і так є багато в природі, він трішки провалює, а все решта стає дуже кристально чисте і прозоре. Контраст виглядає неймовірно хорошим. Загалом старої версії SV202 у мене не було, у мене був тільки 1042 SV202. Порівняння із старою версією таки 842 я раджу глянути на каналі 100 x Zoom. Це, власне, звісно ж, не реклама, но саме там гарно порівняні нюанси між біноклями по механіці, по зовнішньому вигляді, а також саме там я побачив такий нюанс, що лінзи глибоко посаджені, а я цю штуку дуже люблю, оскільки я не люблю передні гумові, та й задні гумові я ці всі накладки не люблю. Просто використовую бінокль так, як є. Максимум я одягаю нашийний ремінець, ношу бінокль як є, можу його ось так от покласти, деколи можу отак взяти. І дуже не люблю, коли лінза прям впритул до краєчка, тому що можна лінзу заляпати. А в такому режимі, ось біноклем я вже користуюся більше місяця, вже 1,5 місяця. І можна бачити, що я його ні разу не протирав, він в чудовому стані. Я його клав неодноразово, як ви розумієте, користувався, дивився, тобто нічого йому немає. Також, що стосується до механіки, то не дивлячись на отаку великі допуски, такі, я б сказав, низьку точність виробництва, але тим не менше все зроблено гарно. В плані того, що користуватись біноклем приємно, немає люфтів, немає мертвого ходу, налаштовується все чудово, гарно, так само як і підстройка правого окуляра, так само і центральний барабан. Крутиться без люфта, м'яко. Загалом користуватися реально одне задоволення. Ну що ж, пропоную вам глянути, як показує таке чудо китайської інженерії, а далі підіб'ємо підсумки. Ну що ж, глянемо, як показує даний SVBONY загальним планом. Ось така картина. Дисторсія є подушкоподібна, незначна. Контраст дуже хороший, яскравість хороша. До речі, до кінця поля різкість зменшується не настільки критично, хоча багато обзорщиків казали, що даний бінокль досить сильно просаджує різкість до кінця поля, до краю поля. Ну, я скажу, що дивитися цілком комфортно і різкість падає не дуже сильно. Кольоропередача трішки прохолодна. Зелені відтінки мають меншу насиченість. Глянемо другою камерою, різкість в центрі. Ну, різкість в центрі чудова, що і хотіти. Просто перфектно. Отже, глянемо загальний план і порівняємо із радянським ППЦ 7х35 Tento. На жаль, 8х40 в мене немає, але пам'ятаємо, що 840, 7х35 це дуже схожі біноклі, фактично однакові. 7х35 має одну із кращих різкостей серед компактних біноклів Радянського Союзу. Отже, глянемо SVBONY. Ось така картина SVBONY. Ну, ми щойно це бачили. І дивимося у радянський 7х35. Бачимо теплу картину з гіршим контрастом в тінях. Різкість до краю падає сильніше, ніж в SVBONY. Дисторсія приблизно така ж, можливо трошки сильніша.
Глянемо різкість в центрі другою камерою. Отже, різкість СВ-боні. Картинка фактично дзвенить, мікроконтраст перфектний, різкість чудова. Є геть незначний рівень хроматизму, який очима практично не видно в центрі поля. Глянемо БПЦ. Ось БПЦ 7х35. Різкість теж доволі пристойна. Пам'ятаємо, це один із найрізкіших біноклів Радянського Союзу. Ну, по листочках видно, що кольорова сепарація, а також мікроконтраст не такий впевнений, як у СВ-боні. Ну що ж, я думав включати чи не включати в порівнянні радянський БПЦ-5, оскільки даний бінокль нижче класом, тут 30-та апаратура, а не 42-га. А також даний бінокль слабший за попередній 7х35, ну але кратність 8, і тому цікаво порівняти. Все ж таки глянемо у СВ-боні. І глянемо радянський БПЦ-5. Після СВ-боні це дуже темний, неконтрастний бінокль із теплим нальотом. Навіть не те, що теплою кольоропередачі, а просто пеленою. Так ніби поліетиленова плівка тепла у вас перед очима стоїть. Різкість падає до краю набагато сильніша, ніж в СВ-боні. Дисторсія сильніша. Ну такий. Ну, загалом бінокль нижче класу, це 30-ка, а не 42. Але не будуйте собі ілюзій, що от радянська оптика дотепер краща за китайців. Хоча пройшло вже куча десятиліть. Глянемо різкість в центрі СВ-боні. Ось така різкість в центрі СВ-боні. І різкість в центрі БПЦ-5 8х30. Це не я не можу фокус зловити, це такий бінокль. Отака певна м'якість на краях листочків. Це помітно. І башня розпливається в небі. Так ніби тане в небі. Про низьку яскравість, низький контраст я вже казав. Ну, отакий ефект. Ну і порівняємо ще з німецьким Panorama Berlin, тобто Дельтрінтом. Дивимося у СВ-боні. Дивимося Panorama Berlin. Дуже хороша кольоропередача. І на цьому, мабуть, все. Контраст гірше, яскравість гірша. Ну, поле краще, так, поле ширше. Різкість в центрі. Різкість в центрі СВ-боні. Різкість в центрі Panorama Berlin. Різкість приблизно як в радянського, тільки нормальні кольори.
Ну що ж, дотепер ми порівнювали із класом нижче біноклів, а тепер порівняємо із дуже-дуже старим, хоч і топовим, но класом вище біноклем. Це величезний бінокль, Binoc 7х50. Глянемо SV Bony. Глянемо Binoc. Дуже приємна картинка, але контраст видно, що слабше. Звісно, між біноклями прірва більше півстоліття. Тому інакше, мабуть, і не мало би бути, правда? Глянемо різкість в центрі SV Bony. Різкість в центрі SV Bony. Ну, ви вже вивчили, що різкість причудова, контраст причудовий. Глянемо Binoc. Прошу Binoc, хоч і дуже старий, хоч між ними і прірва більше півстоліття, но у старого Binoc все ще є порох в порохівницях, і він показує також чудову різкість. Дуже приємну картинку. Ну, контраст, звісно, гірший, як у SV Bony. Ну і куди ж без нашого бюджетного флагмана? Це Nikon 7х35 9,3 градуса. Отже, глянемо SV Bony. Трошки з'їхав SV Bony. Ось така картинка у SV Bony. Зверніть увагу на поле. У Nikon окулярне поле мало би бути таке ж. Глянемо Nikon. Nikon трішки темніший і він теплить картинку. Зверніть увагу, поле трішки ширше, ніж у SV Bony. Тобто у SV Bony на якусь десятку-дві десятих кратність менша, тобто там не 8, а 7,8 може бути. І глянемо різкість в центрі SV Bony. Ось така перфектна картинка, хоч і прохолодна, але видно просто кришталево чисто. Для бюджетного бінокля це неймовірний результат, реально неймовірний. Глянемо Nikon. Nikon теж видає дуже достойну картинку. Кольорова сепарація також дуже хороша, різкість бритвена. Но бінокль теплить. Тому кому подобаються теплі біноклі, мабуть, виберуть Nikon старий. Кому подобається прохолода, цілком можете брати SV Bony. Отже, сонце стрімко сідає, давайте глянемо різкість в центрі на другому плані, на дуже дальню відстань. Отже, різкість в центрі SV Bony. Ось така різкість в центрі поля над далеку відстань. Порівняємо із радянським BPC 7х35. Ось така картинка у BPC 7х35. Сама різкість теж досить непогана, але бінокль
плані мікроконтрасту, звісно, гірше, ніж SVBONY. Видно це все не так на долоні, як у SVBONY. Ну і кольорова сепарація дуже поганенька, тому що все в теплих відтінках. SVBONY хоч і прохолодний, проте по кольорах є хороша різниця між об'єктами. Отже, різкість в центрі SVBONY порівняємо із BPC5 експортним радянським. Різкість в центрі на дальню дистанцію SVBONY і різкість BPC5. Після SVBONY різкості немає. Все дуже м'яке, контраст дуже-дуже поганий, яскравість теж досить низька. Все пізнається в порівнянні. Отже, порівняємо різкість в центрі із Panorama Berlin, тобто дельтрінтом на дальню дистанцію. Знову ж таки різкість SVBONY. І різкість Panorama Berlin. Мені здається, що в даній ситуації Panorama Berlin показує себе трішки краще радянського бінокля BPC5 8х30, проте все одно контраст дуже низький, мікроконтраст дуже низький, кольорова сепарація теж, така собі. Хоча в бінокля гарна кольоропередача, але контраст дуже-дуже поганий. Після SVBONY знову ж таки. Отже, порівняння із старим флагманом це є Binoc-Tem. Дивимося різкість в центрі SVBONY. Різкість в центрі SVBONY на дуже далеку дистанцію. І глянемо Binoc-Tem. Тут уже мікроконтраст на гарному рівні. І різкість також дуже навіть чудова. Бінокль видає приємну, різку картинку із прийнятним мікроконтрастом, хорошою різкістю та хорошим комфортом для очей. Проте кольоропередача трішки зовсім незначно теплить та мікроконтраст, контраст все-таки слабше, ніж у SVBONY, тому що просвітлення півсторічної давнини, звісно, не можуть бути такі, як сучасні. Повторююсь, як для такого старикана, результат перфектний. Отже, порівняємо різкість в центрі на дальню дистанцію із нашим Nikon 7х35, 9,3 градуси. Отже, ось наш SVBONY. На жаль, сонце вже заходить, контраст сам по собі падає на пагорбі. В прямому порівнянні буде все одно помітна різниця. Глянемо тепер Nikon. Ось Nikon. І поклавши руку на серце, Nikon все-таки дає трохи кращий мікроконтраст, ніж SVBONY на дальніх планах, на далеку дистанцію, а також мікроконтраст
Також кольорова сепарація в нього трішки краща, хоча бінокль і помітно теплить. Ну, загалом біноклі насправді дуже схожі по результату. Тому, якщо вам подобається тепла кольоропередача Nikon, якщо холодна, SV-Bony, знову ж таки. Отже, друга камера, глянемо різкість в центрі поля, SV-Bony. Ось різкість в центрі поля у SV-Bony. І глянемо різкість в центрі поля у Nikon 9,3 градуса. Ось різкість у Nikon 9,3 градуса. Глянемо у SV-Bony і порівняємо із топом 70-х років від японців. Це є Audubon 8,5-44. Глянемо у SV-Bony 8,42. Ось така картинка. Обидва бінокля дають прохолодну кольоропередачу, тому їх легко буде порівняти між собою. Глянемо в Audubon. Ось така картинка в Audubon. Погодьтесь, дуже схоже зображення, єдиний Audubon темніше і трохи менш контрастний. Но загалом дуже-дуже схоже. Ну і поле в Audubon, звісно. Далеко не таке ж, як у SV-Bony. Ну, телефоном це важко зняти. Ну, поле тут величезне. Глянемо різкість в центрі другою камерою SV-Bony. Ось різкість в центрі, друга камера SV-Bony 8,42. Глянемо Audubon. Ось така картинка в Audubon. Різкість перфектна. А ось контраст видно, що слабший. Все-таки просвітлення одношарове тих років не може забезпечити такий же ідеальний контраст. Но бінокль виконаний, звісно, пречудово. Як для своїх років картинка дійсно топова. Ну і ще я хочу, щоб ви побачили порівняння із старим SV202, правда 1042, а різницю, щоб ви побачили саме по просвітленню, оскільки біноклі то різні, це 842, це 1042, ну тут застосоване інше просвітлення. Я думаю, що вам буде цікаво глянути, що поміняли саме в кольорах, в контрасті. Глянемо новий 842. Ось така картинка, ну я думаю, ви вже вивчили на пам'ять дотепер. І глянемо в старий 1042. Ось така картинка. Можете звернути увагу, що зображення трішки світліше, більше жовто-зелених відтінків і чуть слабший контраст. Ну і давайте глянемо раді прикола різкість в центрі новий 842 і старий 1042. Обидва серія SV202, просто нова і стара. Ну і, звісно, зовсім різні біноклі. Це є 8 крат, це є 10 крат. Пам'ятаємо, 10 крат був слабший, ну подивимося наскільки. Глянемо різкість в центрі 842. Отже, різкість в центрі 842.
І глянемо різкість в центрі 10,42. Ну, такий бінокль м'ягковатий, багато хроматизму лізе з окулярів. Ну, я думаю, ви це все вже пам'ятаєте. Ну, зверніть увагу на різницю по кольорах. Бачите, тут більше теплих відтінків. І тому вдень цей бінокль яскравіший. Ну що ж, друзі, ви побачили, як показує даний бінокль. Із свого боку я хочу лише додати, що китайці вчаться на своїх помилках і подоробляли максимум, що можна було зробити за ці гроші. Вони полегшили гумову накладку, зробили бінокль за рахунок цього легшим, зачорнили торці лінз, посадили глибше, укоротили бінокль, також нанесли просвітлення, яке дає кращий контраст, позачорнювали всередині. До речі, корпус також краще зачорнений у нової версії. Збільшили трішки призми, загалом доробили все, що можна було доробили. З інженерної точки зору вони зробили все дуже і дуже правильно. Навіть таку дрібничку, але пришили ремінець до кофра, що також є дуже і дуже правильно, особисто на мою думку. Що стосується такого просвітлення і картинки, насправді зелене просвітлення має менше світлопропускання, ніж те старе, яке було. І наскільки я знаю, зелене багатошарове просвітлення дешевше в виробництві, ніж от те, яке було там таке фіолетове, синьо-фіолетове, там малинове, от таке. І швидше за все, стара версія пропускання по зеленому буде мати більше. Тобто, якщо цей має 80%, а по червоному 88%, то і цілком може мати і по червоному, і по зеленому, 90, а може і вище відсотків. Старого в мене не було, я не перевіряв, знову ж таки кажу. Тим не менше, пам'ятаєте, я казав, що в старого вроді нейтральна кольоропередача, але по червоному закати виглядають не настільки насичені, не настільки прикольні. І просвітлення яскраве, вдень видно дуже яскраво, оскільки по зеленому в старого пропускання дуже високе. Тут же пропускання вдень не таке високе. Бінокль не темний, він дуже світлий. Він світліший, практично будь-якого вінтажа, звісно ж. Але бінокль так не випалює очі. В нього прохолодна картинка, і вона така спокійна прохолодна. При цьому захід сонця ви бачите гарним, насиченим, червоного кольору достатньо. І при цьому вночі по холодній частині спектру пропускання також доволі високе у бінокля, тому вночі бінокль виглядає чудово. Він виглядає на рівні старого біноктема. Тобто, по суті, можна купити ось такий єдиний бінокль, якщо у вас обмежений бюджет, і більше не дивитися на жоден інший бінокль. Його вам вистачить фактично повністю. Його вистачить як для ночі, його вистачить для дня, він прекрасну різкість має, його комфортно дивитися, в нього непогане поле. Загалом реально прикольний, хороший бінокль. І за свої кошти виробник з інженерної точки зору зробив максимум всього, що взагалі могли зробити. Тому можна сказати тільки компанії S-Webody молодці, що вони випустили ось такий бінокль. Я не знаю, як там справи йдуть у 8.30 та 10.42. Можливо, 10.42 такий самий невдалий, як і стара версія. Чесно, купляти його бажання немає, оскільки я вже попалився на старій версії. Він такий дуже компромісний. Но даний 8.42 реально топ за свої гроші. Реально прекрасний бінокль. Ну що ж, друзі, пишіть свої думки в коментарях, якось так. Всім пока!